Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмали. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що аналітики ІСВ написали, що українські війська намагаються перехопити тактичну ініціативу, проводячи обмежені контратаки на окремих ділянках фронту. І вони будуть здатні контратакувати в залежності від надходження західної допомоги. За оцінками західних та американських офіційних осіб, українці продовжуватимуть оборонятися протягом наступних 6 місяців і не зможуть провести широкомасштабну контрнаступальну операцію до 2025 року. Однак, аналітики ІСВ зазначають, що українські війська вже намагаються перехопити тактичну ініціативу, проводячи обмежені контратаки на окремих ділянках фронту. Здатність проведення цих контрнаступальних операцій буде залежати від того, наскільки інтенсивно надходить західна військова допомога. Йдеться про те, що навіть перебуваючи в основному в обороні, в залежності від надходження цієї допомоги, можна буде бачити результати, в тому числі і контрнаступальних операцій. Газета The New York Times повідомила 11 липня, що високопосадовець НАТО заявив, що Україні доведеться дочекатися більшої західної допомоги у сфері безпеки і розгорнути більше своїх сил на фронті, перш ніж проводити контрнаступальні операції. І що Україна таким чином, імовірно, зможе провести ці операції до 2025 року. Високопосадовець оборонного відомства Сполучених Штатів заявив, що українські війська залишаються в обороні протягом наступних 6 місяців, це до січня 2025 року, і що російським військам у їхню чергу навряд чи вдасться досягти значних успіхів за цей період. Аналітики ІСВ продовжують оцінювати, що російські війська навряд чи зможуть досягти оперативно значущих успіхів, а сформульована Владимиром Путіним теорія перемоги має на меті послідовне, поступове і повзуче просування російських військ, а не швидке оперативно значуще маневрування. Наразі, як пишуть аналітики ІСВ, Україна вирішує свої кадрові проблеми і формує кілька нових бригад, а надання західної безпекової допомоги, необхідної для оснащення, власне, цих бригад, визначить, коли і в якому масштабі Україна зможе контратакувати. Менші масштабні українські контрнаступальні операції відкривають можливості, відповідно, для досягнення оперативно важливих цілей без викликів. Вони дозволять Україні швидше почати підривати здатність Росії, використовувати їхню ініціативу на усьому театрі воєнних дій і, відповідно, швидше зменшити певний тиск на українські сили. Але ці, як пишуть аналітики ЄСВ, українські операції не обов'язково мають бути окремими широкомасштабними зусиллями. Натомість вони можуть бути серією складних контрнаступальних операцій, які відбуватимуться наприкінці 2024 року і впродовж 2025. Хоча ключовим, за даними аналітиків ЄСВ, є те, наскільки швидко, в яких масштабах Україна отримуватиме цю західну допомогу для того, щоб розпочинати свої наступальні операції. Тим часом президент Чехії Петр Павел, це от якраз до цієї новини про те, що зусилля контрнаступальні України залежать від інтенсивності надходження західної допомоги, то Петр Павел розповів про деталі доставки артилерійських снарядів до України в рамках чеської ініціативи. В рамках цієї ініціативи, нагадаємо собі, залучили кілька десятків країн, які закуповують артилерійські снаряди для нашої держави. Причому ці закупівлі відбуваються і поза межами Європейського Союзу. Головне було зібрати гроші, знайти країни і заводи, які можуть виготовляти снаряди калібру саме 155 мм для того, щоб поставляти їх у достатній кількості на українські фронти. Бо саме на артилерію в більшості покладаються як росіяни, так і українці і в обороні, і в наступальних діях. Так от, прем'єр-міністр уже Чехії Петр Фіала наприкінці червня повідомив, що перший вантаж із снарядами в межах цієї чеської ініціативи прибув до України трохи раніше. Міністерка оборони цієї країни Яна Чернохова уточнила, що йдеться про 50 тисяч одиниць боєприпасів, і завданням цього року є поставити в Україну 500 тисяч боєприпасів. Ця кількість наразі фінансово забезпечена. При цьому перша частина із 180 тисяч одиниць боєприпасів фінансується коштом якраз німецького внеску, тобто безпосередньо завдяки фінансуванню Німеччини. Павел же ж заявив, що в липні-серпні в Україну має надійти ще 50 тисяч боєприпасів, а з вересня і до кінця року буде надходити від 80 до 100 тисяч
артилерійських снарядів калібру 155 мм на місяць. Раніше повідомлялося, що чеська ініціатива здатна забезпечити для Збройних сил України від 50 до 100 тисяч снарядів на один місяць, але проблеми з постачанням все ще є, вони нікуди не зникли, на жаль. Тому і це питання також треба буде оперативно вирішити. Ми ж до цієї години поговоримо про те, якою ситуація є на українських фронтах. Буквально за кілька секунд говоритимемо про це з гостем у студії, тому не перемикайтеся. На зв'язку зі мною зараз Іван Ступак, це екс-співробітник Служби безпеки України. Іване, вітання тобі і слава Україні! Фаріде, вітаю, дякую за запрошення, героям слава! Давай почнемо нашу розмову із того, що напередодні в головному управлінні розвідки заявили, що росіяни втратили інтерес до війни і бояться затягувати паски. Збройна агресія Росії проти України все ж таки призвела до роздратування в російських регіонах. Ми це можемо спостерігати по протестах. Переважно йдеться про Кавказ, де вони то протестують, то їх намагаються якось задобрити або втихомирити, але в кінцевому результаті цього не досягається. Схожа ситуація, менш інтенсивна, але схожа і в інших регіонах. Але чи може це вилитися у щось більше, принаймні за оце затягування пасків, про яке говорять в ГУР? Поки що, на жаль, ні. Поки що дійсно немає передумов до того, що ми хочемо побачити. Ми з першого дня війни ми б хотіли, щоб всередині рейфів було непорозуміння, щоб були масові заворушення, масові підпали, вбивства силовиків, анархія. Ну, поки що, на жаль, цього немає, хоча дуже-дуже хотілося б цього бачити. Були буквально цього місяця було цікаве дослідження суспільної думки в Російській Федерації, причому воно було проведено не шляхом опитування, коли росіяни ловлять десь там на вулиці і питають там, чи підтримуєте війну. Звісно, що вони там, звісно, я підтримую. Ну, вони чудово розуміють, що треба говорити те, що від тебе очікують. Російські соціологи, вони вживалися в жили там протягом місяця в різних регіонах, там західна, центральна та східна частина РФ, і там були дійсно цікаві такі дослідження, що дійсно є втома від війни. Тобто я до чого веду, що ці дослідники, вони жили з людьми і постійно спілкувалися в магазинах, в аптеках. Тобто, це такий, знаєте, свій в доску був. І кажуть, що є втома від війни, є засудження того, що чого нашому полізли туди, в Україну, навіть зі сторони тих, хто підтримує цю війну. Тобто, є там дві такі групи. Одна каже, нашому туди полізли, ми все зруйнували, Україна має право на існування, нам там нічого не потрібно. Інша сторона, які підтримують цю війну, але вони кажуть, що ця війна принесла їм багато шкоди, хоча вона правильна, але шкоди багато, і що робити далі, відповіді немає. І загальне таке резюме, що вони починають звикати до війни, вони починають жити, ну, війна там, а ми тут сітки робимо, ми тут щось збираємо їм на війну, і не з метою, що цікаво було, таке скрізь все дослідження, не для того, щоб перемогти Україну. Вони хочуть, щоб все закінчилося. Тобто бачення, ну, звичайних росіян, я не кажу хороших росіян, звичайних росіян і в Кремлі воно різне. Тобто, що в Кремлі хочуть, щоб війна закінчилася на кордонах, там, щоб вони вийшли на там, не знаю, Мукачево, ЧОП, то інші росіяни хочуть, щоб все закінчилося і більше не повертатися до цієї війни. І ще зверху, росіяни чудово розуміють, це вже від більш заможних, що часи змінилися. Часи, коли їх зустрічали на європейських курортах з шампанським, просеко, коли їм пропонували краще з кращих, щоб британців так не обслуговували, як обслуговували росіян, вони закінчилися. Російської мови немає вже в казивних бутіках, в розкішних бутіках, в готелях. Від росіян починають шарахатися на вулицях. Тобто, коли бачать, що росіяни, а вже, до речі, кажуть, що почали відрізняти білорусів, українців та росіян, хоча до цього раніше, ну, такого не було. І дійсно вони визнають, що країна рухається до прірви. Стосовно руху до прірви. В ГУР також заявили, що на Росії планують рекордне зростання податків, включаючи збільшення ставки податку на прибуток. Наскільки це допоможе їм протриматися? Бо зрозуміло, для чого вони це роблять. Вони, їм треба гроші для того, щоб продовжувати війну, і десь ці гроші потрібно брати. Взяти з кого? Взяти з багатих, тому що в них є що брати. Але
Є два фактори важливі. Перший – це гроші, тобто розуміння, чітке усвідомлення того, що гроші для цієї війни їм потрібні. Довго брати з багатих вони все ж не зможуть. І друге – є певне невдоволення в регіонах, за даними нашого ГУР. Так, можливо, невелике, але воно все ще є. А якщо воно є, то є й тенденція до того, що воно може зрости. Скільки часу росіяни зможуть так, грубо кажучи, доїти населення? Конкретно от цих багатих, які прекрасно усвідомлюють, що відбувається, не мають оцих однобоких поглядів на от має бути так, і все, якщо родина сказала, вони ж думають, що от тут вигідніше інвестувати, тут ні. Якщо тут придушують, значить, а давайте виїдемо десь і інвестуємо там, де ніхто забирати не буде. Так, дивись, ще в 22-му році, якщо не помиляюся, бо на початку 23-го було анонсовано, що багаті російські компанії, вони повинні заплатити, він називається, на західний манер, windfall tax, тобто податок на надприбутки. Тобто те, що ви там заробили, екстра, ви з них, з цих грошей повинні ще заплатити до бюджету. І за тим курсом це орієнтовно було 300 мільйонів американських доларів, треба було сплатити, і там був перелік компаній, які повинні це були зробити. Зараз оце підвищення податків, мені важко його оцінити в доларах, бо курс долар, євро, рубль, він утаємничений, ніхто не знає, як він формується. Але в рублях називається, здається, 17 мільярдів російських рублів. 17 мільярдів рублів. Важко сказати, це багато чи мало, але мені здається, що непогано. Так, будуть доїти і бізнес, і великі, і маленькі, середні, гроші потрібні. Експорт в них дійсно скорочується, але не так, щоб критично. Звісно, забирають гроші з маленьких регіонів, з дотаційних регіонів. Навіть ті регіони, які багаті на корисні копалини, там мідь, золото, діамонти, коштовне каміння, вони живуть просто вкрай бідно, але в них все одно забирають гроші ці. Грошей поки що на війну вистачає, так, як кажуть, на хліб з маслом є, але товщина цього шару масла, вона вже не така, як була раніше, це важливо відмітити. І останнє, так, зубожіння в РФі воно є, ми його бачимо, в Москві його ні, в Пітері ні, на околиць так є, але з іншої сторони, а куди його каналізувати, в напрямку кого? Хто може стати там лідером опозиції? Опозиції просто немає в Російській Федерації. Тобто є Путін і більше нікого взагалі. І є каральна машина. Хто не згодний, того одразу в в'язницю дають, там можуть і 5, 6, 10 років ув'язнення дати за ріпости, за коментарі в соцмережах. Тому поки що, окей, невдоволення є. Про це проговорюється у вітальнях, на кухні. Але далі кудись воно не йде. Тому, накопичення є, а вихід, куди виходить воно? Це хороше питання. Тому що насправді цікаво спостерігати за тим, як зараз росіяни шукають вихід. І, на жаль, вони його знаходять, тому що це ж так чи інакше працює. Але чи справді от саме економічний фактор є важливим для російського населення? Бо ми звикли вважати, що в них телевізор переважає холодильник у будь-якому випадку. І відповідно вони не надто, скажімо так, паряться за те, що в них не буде чого їсти. Головне, яких результатів вони досягають, а про ці результати їм говорить телевізор 24/7. До речі, з приводу телевізора, відмічається суттєве скорочення глядацької аудиторії на російського телебачення. Саме от Соловйов, ми всіх уб'ємо, там Мардан. Тобто, якщо не помиляюся, десь на третину впала кількість переглядів в порівнянні з початком 22-го року. І росіяни все більше пересідають на місцеве телебачення, на місцеві пабліки, де говорять про їхні місцеві проблеми, не про імперські, що ми там НАТО будемо грозити, їм байдуже чхати на те НАТО. Вони хочуть дійсно, щоб війна закінчилася, їм не важливо, чи там Україна впаде, чи просто все буде команда зупинитися, головне, щоб закінчилося. Ось так вони собі міркують. І ще раз, про накал, навантаження в суспільстві, воно є, але ще раз, воно каналізується частково за рахунок репресій. Тобто репресії, людям набагато простіше мовчати або говорити те, що від них очікують. Їх запитують, ви підтримуєте війну? Звісно, підтримую, звісно, а сам тихенько біжить додому і починає ридати в подушку, що скільки можна, я вже втомився. Але на публіку кажуть, що дійсно підтримують.
Угу. Ну і на завершення, напевно, про заяви ГУР. Кирило Буданов в інтерв'ю НВ каже, що Кримський міст є найбільш зайвою інженерною конструкцією на окупованому півдні. Воно то так, звісно, але от через те, що коли з самого початку планувалося знищити цей міст, або ходили розмови про те, що його треба знищити, в нас не було чим це робити. Зараз, коли в нас є можливості у вигляді морських безпілотників, які активно працюють і по кораблях, і по мосту, коли в нас є ракети, які, зрештою, можуть досягати до цього мосту, чи є сенс це робити, зважаючи на той факт, що росіяни побудували сухопутну залізницю в обхід Кримського мосту, яка фактично його дублює, тому знищення критичного результату на забезпечення логістичне не принесе. Ми постійно з тобою говоримо про те, що треба рахувати. Це як в бізнесі. Треба рахувати зусилля, рахувати вкладення, інвестиції, гроші. І що ми отримуємо в кінці? Якщо ми вкладення будуть ось такі, затрати людей, ще раз, гроші, зусилля технологічні, а результат буде ось такий, ну тоді питання, а на що ми це робили? Тобто повинно бути все навпаки. Невеличкі результати або там середні, і ефект просто в рази більше, в 2-3, в 4 рази. Це як можна порівняти, не знаю, там, з голівудським кіно, коли кажуть, ось там вкладення в виробництво цієї кінострічки було там 50 мільйонів доларів, по всьому світу в прокаті зібрали там 300 мільйонів доларів. О, це дійсно круто. Коли навпаки, це погане кіно. Так само з Кримським мостом. Треба порахувати, скільки зусиль нам треба витратити на те, щоб хоча б там пошкодити, ну або окей, зруйнувати той міст. Скільки буде без безпілотників. Скільки нам треба? 200 безпілотників, кожен з них вартує 100 тисяч доларів, множимо, ого, зрозуміло. Якщо ракетами, навіть німці, згадай, будь ласка, коли потрапила в мережу запис німецьких офіцерів з Бундесверу, як вони проговорюють, скільки там цих Таурсів потрібно, вони теж казали, що мама дорога, там стільки їх потрібно, Таурус для знищення глибоко броньованих цілей, в, ну, мається на увазі доти якісь, багатоповерхові в землю, коли вони йдуть. А ось для мостів, ну, як влучити в цю опору? Це дійсно дуже складно, якщо росіяни будуть використовувати РЕБ. А ракета коштує там 2 мільйони доларів, якщо не помиляюся. Тобто треба рахувати це все. І зараз, дійсно, Кримський міст, він, ну, такий собі, 50-50. Важливо, неважливо, так, медійна складова супер, для Фейсбуку, для Інстаграму супер, але якщо ми вкладемо туди, наприклад, там, 500 мільйонів доларів, які можна було направити на знищення кучі штабів, виготовлення сотень або, можливо, тисяч безпілотників з радіусом 1500 кілометрів, тобто це питання для врахування. Як на мене, Кримський міст не актуальний. Треба шукати місця, де логістика їхня, ще раз, скупчення техніки, скупчення займистих матеріалів, штаби. Штаби на окупованих територіях – це дуже важливо. Немає командування, немає організації, немає зв'язку. І ті військові росіяни, які знаходяться на передовій, вони не розуміють, так їм наступати чи не наступати, стримати позицію чи відійти, що робити далі, а зліва, а справа хто, а де Україна. Тобто немає зв'язку, я впевнений, що це буде дійсно сильно бити по обороноздатності росіян, ну і по їх спроможностям. Якщо тоді от Кримський міст з логістичної точки зору вже не така жирна ціль, то яке значення в плані символізму має для росіян? Бо ми от знаємо, що вони до цього теж дуже прив'язані. Це, ну, не, напевно, ніяк не впливає на війну, але в них, вони ж, як то кажуть, приходять в бешенство, коли щось відбувається, за що вони дуже переживають і чим вони завжди дуже пишаються. Ну, приходять в бішенство саме ті, хто приймав участь в будівництві цього моста, хто дотичний був, хто був ініціатором, так буде правильніше. Ініціатор хто? Путін, його найближче оточення, давайте з'єднаємо. Звісно, це буде по ним бити, ну, гіпотетично, у випадку пошкодження, знищення цього моста. Розрушили мою прелість, оце буде бути по ним. По кримчанах, мама дорога, а що ж робити, а де паливо, а де харчі, а де випівка, не привезуть ж її тепер Кримським мостом. Що робити, мамочка, пора уїжджати. А для інших росіян, які живуть там десь за Уралом, в Воронежі, чхати вони хотіли на той Кримський міст. Яке має значення в їхньому житті той Кримський міст? Та ніяко взагалі. І про гроші вони забули, які були туди вкладені. Угу. Ну, зрештою, так. Вони інколи свої населені пункти назвати не можуть, то про що ми говоримо, коли йдеться про Кримський міст. Стосовно Білорусі, Білорусі тепер Буданов от заявив про те, що загрози наступу з Білорусі нема.
Ну, тобто, загалом, її нема з Білорусі, але по півночі, якщо говорити, то каже, що там ситуація йде до загострення. Він не уточнював, яка саме область це може бути, але чи Сумська, чи Чернігівська. Але наскільки загалом це велика загроза для України на цей момент, зважаючи на те, що наші сили оборони, вони ж відслідковують загалом цю ситуацію, і неможливо зробити це непомітно, дуже раптово, тобто скупчення військ і так же ж буде видно. Так, давай почнемо з Білорусі. І так, вчора білоруський диктатор Лукашенко, він на вихідних відвідав південні рубежі Білорусі, це північні кордони України, був в одному з командувань або там військовій частині і провів велику нараду. Там були присутні керівники КДБ, керівник КДБ, прикордонної служби, міністр оборони, тут там вся світа. І спіч його був такий. Ще раз, якщо ми беремо його слова за базу, що вона правдива. Ну, ми розуміємо, що Лукашенко сказав і Лукашенко зробив, це різні Лукашенки. Але він каже так, ми поговорили з українцями, у нас є канали комунікації, вони теж там адекватні люди, і вони відвели, українці, забрали свою важку техніку від наших рубежів, забрали частину своїх військовослужбовців і знаходяться тут на той мінімум, який був раніше, або там та кількість, тобто немає загострення. Тому ми, білоруські силовики, політичне керівництво прийняли рішення відтягнути свої збройні сили від південних кордонів на місця розташування, розміщення. Тобто, окей, тобто ми можемо гіпотетично розуміти про те, що ситуація там покращується для нас. Не треба тримати тепер на цьому кордоні в 1000 кілометрів від Волині до Чернігівської області велику кількість наших військовослужбовців. За словами того ж Лукашенка, Україна там тримає 120 тисяч людей особового складу. Ще раз, це його слова. Тобто нам можна зменшити кількість своїх людей, переправити їх на інші напрямки, які для нас важливі. І вже з самого ранку в російських медіа була просто зрада, що Лукашенко знову підставив такий собі умовний ятаган в спину, нож в спину, і що це відбувається, і загрози немає, і як так. Тобто це підстава для російської армії. Тобто це одна складова, ми повинні розуміти. Тепер з приводу слів Буданова про північ. Я впевнений, що саме російське керівництво ще не вирішило, чи треба наступати на півночі України, там, в нові регіони, чи не треба. Поясню чому. Зараз великий дискурс в російському суспільстві. Наше було робити ту Харківську область. Загрузили там, так, розтягнули українські війська вздовж там лінії фронту, туди боєздатні підрозділи поїхали, але нічого там не досягли, якісь другорядні села втрати несуть регулярні в техніці, в амуніції, в боєприпасах, в людях. Українські безпілотники залітають на, вони кажуть, 20-30 кілометрів вглиб території Рейфі, причому FPV-дрони, і росіяни в ужасі, вони кажуть, якісь зрадники ставлять ретранслятори вздовж російсько-українського кордону і дозволяють українським FPV-дронам залітати в глибину. Тобто їх це дуже-дуже сильно тригерить і повна турбулентність. Тепер далі рухаємося. Буквально декілька тижнів тому американська влада казала наступним чином. Якщо росіяни спробують наступати з інших регіонів, з Курська, з Брянська, на інші регіони України, то Україна отримає дозвіл бити по цих наступальних частинах, по місцях, звідки відбуваються обстріли, західною зброєю. І тому зараз, як на мене, я припускаю, в мене просто немає розвідувальної інформації, але я припускаю, ситуація така патова, як для нас, так і для росіян. Балансована. Росіянам так, начебто цікава ідея наступати десь на Сумщину, розтягнути наші війська, але з іншої сторони, українці можуть отримати дозвіл бити західною зброєю по цим регіонам, і потім їх не можна вже буде зупинити. Тому чи варто взагалі починати? Поки не починаємо, обстрілів немає. Якщо почнемо, обстріли будуть і дозвіл буде. Тому мені здається, що сам російський генштаб і політичне керівництво, вони в процесі осмислення цього рішення. Стосовно візиту Лукашенка, от ти згадав, він там насправді дуже багато заяв робив. Починаючи від того, що загроза зникла, ми все, забираємо свої війська, закінчуючи тим, що Центр національного спротиву повідомив про потенційні провокації під чужим прапором. Не зрозуміло, для чого Лукашенко тоді говорив, що все окей. Але
Він також каже, що сказав, ми от ніякі не вороги для українців, це наші люди. Такі ж люди, як ми, як росіяни, нам треба швидше домовлятися. І я думаю, ми найближчим часом на зустрічі з Путіним подумаємо, як ми будемо діяти далі. Це він прямо натякає на те, що Білорусь готова якось взяти пряму участь у цьому протистоянні, чи все ж таки давить на тему перемовин. Я думаю, другий варіант. Це такий собі Барзіні, людина, яка прийде з мирним планом до Путіна. Тому ще раз, якщо ми беремо його слова на віру, бо ну Лукашенко ж не можна довіряти, згадай, будь ласка, там я пагранічник, я комсорг. Ну, ці всі історії, ну він здається, ну взагалі там десь на іншій планеті живе. Але ще раз, якщо беремо за базу, то я бачу поки що від нього рухи такі, що треба зупинити війну на, звісно, на умовах Росії, не на українських умовах. Він хоче, що побачити? Розблокування своїх транспортних шляхів, зняття санкцій з Білорусі. Немає війни, а на що санкції вводити? Знімайте, будь ласка, санкції. Тому, я думаю, це така в нього мета зараз. Ну і на завершення тоді, що стосується дронів українських, які теж регулярно працюють по території Російської Федерації, стало відомо, що дрони СБУ напередодні потужно атакували нафтобазу в Ростовській області, і ми насправді щодня практично дізнаємося про те, що важливі об'єкти ворога на його ж території горять. І так, от з 2024 року дуже інтенсивно за оцей квартал. Наскільки зараз такі атаки в глиб Росії є важливими, і що вони змінюють в російсько-українській війні? Тобто по потужностях російського війська? Так, ми одразу казали, що це не вплине на саме російське військо, ці удари, бо в Російській Федерації є такий догмат – забезпечувати армію за першою потребою. Все решта може почекати. Швидкі та пізніше, на шум до палива. У відділі освіти якомусь забрати паливо на користь російської армії – та без проблем взагалі. Це в них є. Тому у нас розрахунок був і у Служби безпеки, і у ГУР, щоб зробити економіку Російської Федерації набагато складніше життя, щоб вона там була в судомах постійно. Ще раз, задум такий. Знищуються нафтопереробні комплекси, відновити їх важко або дуже-дуже, або майже неможливо, бо пусконалагоджувальні роботи свого часу робили європейці, норвежці, американці, британці, а зараз хто це буде робити. Технології під санкціями, обладнання під санкціями ці вежі, тому Україна їх регулярно лупить. Не всі удари є ефективними з точки зору знищення коштовного обладнання, є просто вибух, горить паливо, але коштовне обладнання, воно залишається не пошкодженим. Це важливо відмітити. Але і ще була мета така спровокувати зростання цін на готові нафтопродукти, щоб економіка лізла вниз, а ціни вгору на хліб, на все-все-все, паливо здорожче, і воно тягне за собою все. І була мета така зменшити надходження до Російської Федерації від експорту нафтопродуктів. Бензин, дизельне паливо, судове паливо і так далі, і так далі. Попередньо ми можемо казати, що дійсно це дає свої результати, але не швидко. Тому, ще раз, я думаю, треба запитати у фахівців в нафтовому ринку, бо є повідомлення, що зростання цін на нафтопродукти невеличке є. Є повідомлення про зменшення виручки від реалізації нафтопродуктів за кордон, менше валюти, менше грошей стає. Тобто, ще раз, у фахівців треба запитати, які цифри, щоб було більш предметно, бо я не володію цифрами. І, як на мене, ці удари треба продовжувати, бо у нас іншого варіанту немає. Не можна зупинятися, треба гамселити настільки, наскільки це можливо. Ну, ще одне уточнююче з'явилось. Я собі що згадав? Ти от розповів про цю догму, що спочатку все для війська. The Washington Post, якщо я не помиляюся, про це писали. В них вийшла величезна стаття про те, що на Харківському напрямку російське військо бігає голодне і холодне. В них немає в достатній кількості забезпечення водою і провізією, тому що логістичні шляхи перерізали наші сили оборони, в тому числі ударами FPV-дронів. Ну, просто не дозволяють під'їхати і щось довести. І там була історія про те, що для того, аби поїхати, наприклад, 8 кілометрів до бази забезпечення, добрати собі якихось продуктів, бо тобі вже їх не підвезуть. Вони можуть 3 дні йти ці 8 кілометрів, переховуючись в таких ямках невеличких, десь якісь в бліндажах попередніх, які були, і так далі. І значить, ну, виникає логічне питання, для чого тоді їм було розтягувати лінію фронту, наприклад, на Харківський напрямок у тому числі, якщо вони не можуть в достатній кількості нормально забезпечити військо. Вони мали розтягнути нас, а вийшло так, що щось собі зробили гірше.
Ну, і ніхто не може сказати зараз, яка була реальна мета російського цього наступу на Харківщині. Ми пропускали з тобою, і треба ще раз озвучити. Перше, це відрізати сполучення через Вовчанськ в напрямку Куп'янська, для того, щоб створити загрозливу ситуацію для наших військ, щоб наші військові відчували нестачу боєприпасів, палива, всього-всього, і почали відкочуватися назад. Це намагання підійти на якомога ближче до Харкова, це 15-20 кілометрів, обстрілювати його з артилерії і перетворити місто просто на безлюдну пустелю, щоб не працював бізнес, щоб не було економіки, щоб люди роз'їжджалися, щоб ще було депресивніше, щоб не було надходжень до бюджету, а бюджет український – це забезпечення українського війська. І третє – це розтягування сил, тобто ну наших. Звісно, третя мета в них, на жаль, вийшла. Вони досягли своєї цілі, змушено було командування забрати наші війська з різних напрямків, найкращі підрозділи, і гострі картузи, і птахи. Мадяри, постійно про це говорю, багато-багато інших славетних підрозділів, таких відомих. І підрозділи, які перебували на ротації, на доукомплектуванні, вони змушені були в аварійному режимі висуватися на Харківщину. Тобто, з однієї сторони, так, ок, а з іншої сторони, вони дійсно створили для себе таку ситуацію, коли води немає. До речі, що цікаво, дуже такі відгуки надходять від росіян, кажуть, ці ось там тра-та-та українці, ці ось ці дрони, вони наші водовози, автівки, які везуть просто питну воду російським підрозділам, вони їх просто хамселять, гвалтують і немає що пити в таку спеку. Тут поганці такі. Тобто, ще раз, самі дійсно влізли в паску, але ж з іншої сторони ми також розтягнуті. Ми бачимо схід, поступовий відступ наших військових відбувається. Ну, тут якби немає чому дивуватися їх тим логічним умовиводом, бо от сьогодні ж в Трампа стріляли. Ну, вчора, ми сьогодні зранку про це знали. І з'явилися фото в соцмережі, де вони снаряди підписують. Вони там прям здорові написи. Хохли, це вам за Трампа. І думаю, що робиться? Вони ж воюють проти, ну, заявляють, принаймні, що воюють про Америки. І дуже, от, до речі, от вони. І дуже цікаво спостерігати насправді за тим, як трансформується свідомість середньостатистичного росіянина, який читає їхні телеграм-канали і каже, да, Америка, там будемо її знищувати. Тут читають за Трампа, і вони такі знов, да, за Трампа тепер. Я, ну, випадаю просто з цього кожен раз, не розумію, як це відбувається, але може їм так це подобається. Вони живуть дуже короткими відрізками часу, від новини до новини. Якщо завтра буде, там, не знаю, там, повінь в Індії, то вони там напишуть, це за індійських братиків. Ну, от так. Тобто вони живуть маленькими сегментами інформаційними, в які вкладають весь сенс цієї СВО. Унікальні. Якщо дуже м'яко. Іване, я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що знайшов час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ступак, це колишній співробітник Служби безпеки України, з яким ми говорили про ситуацію на фронті. Ну і поговоримо також і про те, що експерти з Інституту вивчення війни говорять про те, що Іран і Росія продовжують демонструвати бажання поглиблювати двосторонні відносини, ну і відповідно багатосторонню співпрацю між обома країнами. Зазначають при цьому, що новообраний президент Ірану Масуд Пезешкіан опублікував статтю у Тегеран Таймс, в якій похвалив Китайську Народну Республіку і Росію за підтримку його країни у складні часи. Він заявив, що Росія є цінним стратегічним союзником і сусідом Ірану, і що його уряд залишатиметься відданим розширенню і наданню пріоритетів двосторонньому і багатосторонньому співробітництву із Російською Федерацією. І також додав, що Іран прагне миру між Росією та Україною, готовий також підтримувати ініціативи, спрямовані на досягнення цього процесу, тобто мирних домовленостей між Росією та Україною. У той же час посол Росії в Ірані Олексій Дєдов зазначив, що Росія буде продовжувати той самий стратегічний курс з Іраном під керівництвом Пезешкіана, тобто президента іранського, який Росія насправді проводила за часів ще покійного президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Посол російський заявив, що Росія готова розглянути пропозиції мирного посередництва з боку Ірану, хоча російський диктатор Владимир Путін не так давно відкинув будь-яку можливість мирних або посередницьких мирних перемовин з Україною і посередницьких зусиль будь-яких країн
у мирному процесі з Україною. І крім того, як він додав, Росія та Іран підпишуть угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. Це має відбутися в осяжному майбутньому. Але не надали там конкретних кроків, конкретних термінів щодо цієї угоди. Єдине, що відомо, що таке всеосяжне стратегічне партнерство підписане з КНДР і з Китаєм. Угоди про взаємне партнерство також є. Росіяни будують довкола себе новий такий, скажімо так, альянс, вісь, ну, її багато хто називає насправді вісью зла, але далеко не в ці, не всі у, скажімо так, в сфері впливу Росії, не всі із цих країн входять у вісь зла. Але тим не менш, негативна така сторона, вона вимальовується, співпраця з росіянами вимальовується, просто для розуміння, із понад 190 країн, які є на нашій круглій землі, лише 40, трошки більше 40, підтримують міжнародні санкції проти Росії. Тому поле, насправді, в якому можна працювати для наших дипломатів, які працюють, насправді, воно, вважайте, що не копане, тому що роботи ще дуже багато, і от одна із сфер, по якій рухаються зараз наші дипломати і наше загалом політичне керівництво, це підписання безпекових угод. З різними країнами наш президент Володимир Зеленський анонсував підписання ще нових трьох безпекових угод. Нагадав, що цього тижня були підписані безпекові угоди з Польщею, Люксембургом та Румунією. І зараз, як каже президент, команда працює над новими документами. Будуть угоди із Чехією, Словенією, а також після зустрічі з прем'єром Ірландії ухвалили рішення теж готувати угоду. Він також говорив про те, що це все про зброю для наших воїнів, про роботу оборонних компаній в Україні та з Україною, про підтримку нашого відновлення. Усе максимально конкретно і справді підтримує наш захист життя. Ну і загалом, Україна підписала на цей момент уже 23 двосторонні безпекові угоди. Серед підписантів є Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія, Португалія, Швеція, Ісландія, Норвегія, Японія, США, Європейський Союз як інституція загалом, Естонія, Литва, Польща, Люксембург і Румунія. І готуються ще три. Чим їх більше буде, чим більше буде закладених оцих угод, які включатимуть в тому числі двосторонню співпрацю, спільну розробку різноманітних проєктів, які покликані збільшити кількість озброєння для нашого війська, тим насправді буде краще для нашої країни, тому що такі угоди дозволяють розвивати у тому числі оборонно-промисловий комплекс нашої країни. А той дає можливість нашому війську отримувати сучасну зброю, у тому числі західного зразка, зброю, яка буде виготовлена, можливо, навіть в Україні. Це залежить уже від конкретних домовленостей з конкретними партнерами, ну і загалом від здатності нашої країни обороняти небо. Тому що росіяни ж на місці теж не сидять, вони прекрасно розуміють, де є заводи, і по них намагаються теж цілити, окрім того, що б'ють в енергетичну і цивільну інфраструктуру. Ну і відповідно, чим більше Україна матиме озброєння, виготовленого власними силами, тим менше обмежень отримуватиме у майбутньому від наших друзів і партнерів, які говорять, от сюди не стріляйте, бо сюди не можна, сюди старайтеся не цілити, бо це вже ескалація, тут підвищується градус напруги. І так далі, і так далі, і так далі. Чим більше Україна матиме зброї власного виробництва, тим менше обмежень, тим більше шансів для нашого війська. Ну і на сам кінець цієї інформаційної години є до вас традиційне прохання про допомогу для наших сил оборони. 24 каналу зараз є збір на 180 тисяч гривень, і ці гроші підуть на допомогу для 241-ї бригади ТРО. Їм дуже потрібен Mavic 3 і зарядна станція EcoFlow. Mavic дозволить моніторити ситуацію на полі бою і коригувати вогонь, у тому числі артилерії, а EcoFlow забезпечить їм безперебійну роботу конкретного підрозділу на передовій. Вони стоять на різних ділянках фронту, від Харкова до Запоріжжя і навіть далі. От деякі батальйони стоять навіть на напрямку, скажімо так, селище Нью-Йорк, це на Донбасі, де росіяни мають просування і їм дуже потрібна техніка, щоб стримувати російських окупантів. Загалом, я нагадаю, що долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Заодно подивитися, скільки зборів ми закрили з вашою допомогою. На цей момент із 180 тисяч зібрано 37% від необхідної суми. Ми дуже вдячні, що ви долучаєтеся до наших зборів. Тому дуже просимо, якщо маєте таку можливість, долучитися і до цього, щоб якомога швидше його закрити. Я вам дякую, що ці три години
години ви провели зі мною з 24-м. З вами попрощаюся до наступних ефірів. Але ви не перемикайтеся, бо після мене в студії з'явиться Софія Трощук, яка розкаже вам найголовніше вже до наступних інформаційних годин.